ти прокинешся зранку і скажеш: «Знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобались і зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь. Я навіть подумаю: блін, я постійно пишу про осінь, листя, і ось вона тут, коханка смерті. Пізня осінь, блін, повернусь і скажу: я кинув курити учора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, умівкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу за те, що я тут. Хоча наше життя – вокзал і фастфуд. За те, що живу, і за те, що пишу. За хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно. За наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон. За мій розряджений телефон, за твою смс, скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш: за це я тебе і люблю, дурнику. Я скажу: вже потрібно вставати, 10 ранку, мені на роботу. А ти знов посміхнешся і скажеш: ні, ще раз, один раз. І я відповім: для тебе, кохана, я здатен на все, аби лиш бачити твоє лице, аби лиш тримати за руку тебе. Для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже: у тебе рак. Ти закричиш, а я промовчу. Через 8 місяців ляжу в труну, голосно й гулко, як серцебиття. Буду мовчати земля і небеса. І не мене навіть року, можливо, пів, як поцілує якийсь дебіл, ти йому розкажеш якось вночі: у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак. Жаль, звісно, але рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім назло. Далі дивитимусь твоє лице, далі кохатиму тебе.